перо гостріше за меч. У приміщенні Асоціації учасників та інвалідів АТО та Операції об'єднаних сил стартували курси з англійської мови для ветеранів. Вона лавлі леза. Це буде така звичайна погода. Організувати викладання англійської мови для ветеранів – ініціатива громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО ООС». Бо на сьогоднішній день людина, яка володіє англійською мовою, має певний рівень, він більш конкурентоздатний і на ринку праці може значно краще і знайти роботу. Або це питання, якщо мандрувати з туристичними цілями, або там вивчати якусь спеціальну літературу. Передбачається, що люди приходять з нульовим практичним знанням, бо наша пострадянська школа зазвичай дає практично нульовий рівень знання англійської мови. І після закінчення піврічного курсу отримують стійкий рівень, а один, можливо, навіть більше. Директор Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко каже, курси англійської є частиною спеціальної державної програми професійної адаптації ветеранів АТО ООС. Я хочу сказати і звернутися до всіх учасників АТО ООС, що кожен з вас має право за державні кошти пройти державну програму по будь-якій спеціальності, яку він хоче додатково отримати. Для цього заключається, він повинен стати на облік нашого управління соціального захисту, і заключається тристороння угода між нами, учасниками, і тією організацією, яка буде надавати ці послуги. Подібний проєкт є пілотним, проте чимало ветеранів бойових дій виявили бажання взяти в ньому участь. На сьогоднішній день, на даний час, є дві групи, вже є. І третя група, вже люди записались, і ми будемо виходити з ініціативою, зразу ж, не очікуючи на довгий час, не перекладаючи, почати ще одну групу. Вже є і третя група бажаючих. Я також використав цю можливість і теж, скажімо так, з нуля почав ці курси. Ветеран бойових дій Сергій Гусіді зізнається, вирішив підтягнути рівень володіння англійською мовою після спілкування з волонтерами Європи та Америки. У нас сучасна Україна і вимоги до ветеранів. Зараз всі звертають увагу на ветеранів, тому більше ми з'являємось на люди, спілкуємося. В Україну приїжджають гості з Європи, з Америки. І оцей конфлікт, бар'єр, який в нас виникає під час спілкування, завжди це тому, що ми не знаємо англійської мови. Для ветеранів АТО ООС подібні заходи – це не лише кар'єрні перспективи, але й необхідна післявоєнна соціалізація. Сергій Лисюк, Олег Хусаїнов, МСН.